Здравствуйте, Гамлете, ви приїхали в Київ ящиком ножиць. Колись ви мріяли розписувати храми? Ну, храми – це канони, і там не можна робити те, що ти хочеш. Там є канон, і ти працюєш тільки в каноні, і все. І жодної свободи. А якщо немає свободи, то немає художника. Твої графіті, вони наративні дуже, і схожі на проповідь таку. А який твій меседж головний? Кожна моя робота – це спроба дати людині можливість про щось замислитися, про щось подумати, про що вона не думала. Тобто людина йде собі на роботу, чи в інститут, чи з роботи, чи додому, там, неважливо. Чи вона просто гуляє, і вона зустрічає якусь роботу з якимось текстом, і вона починає думати про цей текст. І мені дуже важливо, що я говорю на вулицях, тому що ті речі, котрі я говорю в майстерні на картинах, це одні речі, а те, що я думаю, те, що я кажу на вулицях, це зовсім різне. Скажімо так, в мене є внутрішній цензор, що я можу сказати на вулиці, а що я не можу сказати на вулиці. Він не заважає тобі, внутрішній цензор? Інколи, на жаль, так. Тобто є такі речі, такі думки, котрі я мав би сказати на вулиці, але їх зрозуміють просто раз-два все. Ну, типу, дуже небагато людей, котрі зрозуміють цю ідею. Так це ж нормально. Так, нормально, але, типу, знаєте, це така робота, котру я ще не зробив. Я приведу її на російську мову. Якщо тобі щось потрібно для щастя, щасливим ти не будеш. Ваші ідеї мало хто розуміє в Харкові таке відчуття, тому що про це нам говорить скандал зі стіною Срачу, так званою. Є дві прості, дуже агресивні релігійні якісь сектанти, котрих бісила ця робота у їх дворі. Вони прийшли з фарбою і зафарбували. Після цього починається вся ця історія зі стіною Срачу, і в Харкові репутація така, що типу в Харкові є якісь просто ідіоти, котрі не розуміють, який Гамлет чудовий. Та ні, ну це більш-менш звичайна історія, що щось псується, щось псують графічики, щось псують ЖЕК. Хоча ЖЕК нарешті не чіпає мої роботи, тому що отримали такого наганяю, що все, коротше, ЖЕК мене не чіпає, що б я там не робив. Художникам такі потрібні такі ситуації, коли ця конкретна якась робота, вона викликає якийсь нездоровий ажіотаж, можливо, але потім вона все-таки працює на самому художника. Ну як, на початку я хотів цих людей вбити, я знав їх квартиру, де вони живуть. Але я зрозумів, що скандалу буде ще більше, якщо я вб'ю людей і гарантовано сяду. В нашій країні за таке сажають. Якщо ти пиздиш мільйонами, то ніхто не посадить. Це гарантовано. Я ненавиджу художників, котрі всю свою кар'єру будують на скандалах. І взагалі ненавиджу скандали. А тут виявляється, що скандал вийшов, так, звичайно, через мене, тому що зафарбували мою роботу, але почалося повне якесь лайно. При тому з того моменту зіпсували ще кілька робіт, зафарбували і все. І нічого, ніяких проблем не було. Там була ціла цікава історія цієї стіни, за якою півкраїни слідкувала. Так, тому що ЖЕК додумався кожен день перефарбовувати. Це ідеально. І знаєте, коли це закінчилося? Чому? Вони зателефонували з мерії, сказали, ви маєте щось зробити. Ви зобов'язані щось з цим зробити, відновити роботу. Кажу, давайте почнемо з того, що особисто вам і мерії я взагалі нічого не повинен. Давайте так. Я не ваш боржник. Я взагалі срав на все, що ви думаєте про мене, про мої роботи. Не єбе. Треба щось зробити. Кажу, хочете класний інструмент підкину? Давай. Кажу, залиште цю стінку. Просто залиште. Тому що кожен ранок приходили, ЖЕКа всі фарбували в сірий, вночі стояв патруль, як тільки патруль від'їжджав, щось з'являлося, коротше. Патруль приїжджає, все. Робота вже є, і вранці знову ЖЕК приходить і монотонно зафарбовує.
Але вони прислухалися і просто перестали зафарбовувати. І там, коротше, воно понаростало всякими штуками, ну і все. Це ж класна історія. І кіно зняти можна було. В скількох містах ти малював? Харків, Ізюм, Одеса, Тернопіль, Ужгород, Марік, фантастична. І ще Чорнобиль. Так що сім міст, на жаль, тільки сім. Де найбільш комфортно було? Сприймали більше? А всюди комфортно, всім байдуже. Ідеально. А що хотілося б намалювати в Києві? Що сказати людям в Києві? Нічого. Кожен рік. Мене, ну, останні три роки мене запрошують, ну, починаючи з таких пропонувань, типу, чувак, в нас є стіна, ми тобі дамо фарбу і купимо тобі квитки, приїжджай. Я кажу, да, ну, не згоден. Інколи пропонують гроші, щоб я помалював. Один раз попросили, типу, знаємо, що ви робите в Харкові. Нас цікавить кілька вулиць, щоб ви на кількох вулицях в центрі, по арках, зробили 5-10 робіт. І запропонували дуже багато грошей. Ну, це рік мого життя, скажімо так. Я відмовився. Ну, якщо хочете подивитися мої роботи, підіймайте булки і до Харкова. Не хочете в Харків? Окей, є Одеса. Є Тернопіль, є Ужгород, треба їздити. Ну, типу, я... Але сьогодні вночі я подумав про одну роботу, котру я хотів би зробити в Києві, але все одно не зроблю. Але це було дуже смішно. Ми з Сергієм і з нашим другом виходили з клубу у 7:30 ранку. І цей клуб під мостом закинутим на Подолі. Коротше, класний клуб. Електронна музика танцювала до 7 ранку, і всі починають вже виходити, і там йдеш якийсь парапетик, ну і ти дивишся, ранок, і все в такій димці, туман, все. І перше, що ти бачиш, це припаркована наступна якась баржа, згорівша, напівперекинута, ну така, коротше. Я такий, о, чуваки, я тут хочу зробити стріт-арт. Ну, вони не знають моє відношення до стріт-арту в Києві. Вони такі, що? Типу, що ти хочеш тут зробити? Я кажу, там маленький напис на цій баржі і ржаві горілі. Типу, а який напис? Добрий ранок. І як? Та я не зроблю. Ну, може комусь дам, щоб хтось зробив. Ну, тому що, ну, реально гарна ідея. Ну, тому що ти цілу ніч танцював, бухав там, і просто, і ти виходиш, і бачиш цей жах, і бачиш цей напис просто, ну... Це така крапка вже. Ну, ти Київ не дуже любиш. Менталітет інший. Та ні, я не те, що про менталітет. Зовсім інша швидкість. Мені не цікаво жити з такою швидкістю. Дуже багато мітушні, дуже багато розмов про гроші. Ну, люди дуже багато хто задовбаний. Все моє найближче оточення друзів у Харкові привчив жити у центрі. Ну, всі винаймають квартири чи кімнати в комуналках. І всі почали після спілкування зі мною жити в центрі, шукати щось в центрі, щоб жити в центрі. І це для нас, ну, для моєго середовища нормально взагалі зустрітися о 3-й ночі. Насправді, коли вже Харків буде весь замальований, чи не станеться такого? Куди треба їхати, щоб далі продовжувати цю роботу? По містах. Треба робити по містах. І в мене з'явилася така ідея, що якщо я малюю в іншому місті, не просто Гамлет, а Гамлет Харків. Ну, тому що в Гуглі просто можна вбити Гамлет Харків і побачити вже купу всього. І в Одесі я зрозумів, це вже спрацювало. Два роки я працював над цим. Проходять повз мене чуваки з Ужгороду і кажуть, о, ти Гамлет Харківський. Ну, і це звучить як поганяло кримінальне. Ну, типу. А вас, до речі, вже називають харківські Бенксі. Ви з ним себе ототожнюєте? Слухайте, ні. Ну, Бенксі – фантастична людина. Ну, як би... Але якщо взагалі включити мозок та подумати, він говорить взагалі про інші речі. Він справді протестний художник. Я взагалі не про це. У мене практично жодного протесту немає. Ну, це спроба дати можливість
людині подумати про те, про що вона, можливо, не думала раніше. Все. Це ж зовсім інше. А як ти думаєш, про що вона не думала, коли дивиться на мене і починає думати? Я зустрів одного бізнесмена, мені розповіли, хто він, що він. Він каже, пробач, що я зразу на ти, але я стільки всього пережив з твоїми роботами, що я вважаю, що я маю право називати тебе на ти. Я такий, ну слухай, після такого окей. Він такий, взагалі, коли в мене є запитання серйозні по життю, що далі робити, я не знаю, що робити, я залишаю телефон вдома, йду гуляти по місту і шукаю твої роботи. Як правило, я знаходжу відповідь у твоїх роботах. Отаке. Я розумію, що ну, це має бути хоча б для цих людей, не для всіх. Ще буває таке, що ти просто проходиш повз арку і бачиш, як стоїть мати з дитиною, і дитина по слогах читає твою фразу. І мати не знає, як ти виглядаєш, їй байдуже взагалі-то. Насправді немає значення, як я виглядаю. І цей момент, ти дивишся на це, я не знаю, що з них виросте. Але якщо вони читають, вчаться читати по таких фразах, ну, це цікаво. Ну, в мене взагалі дуже багато робот про самотність. І моя найкраща робота, ну просто такий, велика арка пішохідна. І там верхня частина — це арка, а внизу ти проходиш, там якісь колони, пішохідна частина. І я пішов в будівельний магазин, взяв в оренду на добу дробину, яка розтягається на 8 метрів, тому що там 8 метрів, і приніс 2 мішки телефонів. Старих телефонів, ну таких, коротше. Зрозумів, що вони мені так багато не потрібно, там було їх щось 25, я хотів всю стінку завісити телефонами, але повісив щось штук 7-8 телефонів. І напис «Позвони мені». Ну, я очікував, що буде якась реакція, ну, тому що це настільки… Ну, і там ці слухавки, вони звисали і гойдалися трішечки. Ну, і це… Ну, це настільки… Нічого. Ви чекали якусь? Я думав, що це буде якийсь фідбек. Взагалі нічого. Це взагалі моя найулюбленіша робота. Повідривали всі трубки, так. Я не прорахував, що трубки розтягують ці дроти. І, коротше, їх всі повідірвали. Я спочатку з приводу цього сумував, що, типу, ну, блін, ну, нафіга повідривали. А потім зрозумів, подивився на них без цих дротів. Десь залишилися просто дроти, але слухавки немає. А десь прямо з телефону вирвали. Так ще самотніше. А як, до речі, от художнику бути в випадку графіті, як отримувати цю зворотню реакцію від глядача, від читача, якщо одне діло виставлятися в галереї, а інша справа отак на вулиці? А, Інстаграм. Контром я не займаюся. На превеликий жаль чи щастя, що можна дізнатися про думки людей, зайшло їм чи не зайшло, це просто їх Інстаграм. Але насправді все це не має жодного сенсу. Це фразу записав там кілька днів тому назад. От ваших лайків любові більше не стане. Чи перевіряти, скільки людей запостило себе з моєю роботою, мені взагалі це не цікаво. Ну, типу, я роблю, люди фотографуються, ну і добре, їм подобається, чудово. Я ж не знаю, що вони собі там надумали і взагалі подумали вони, перш ніж сфотографуватися, тому що я точно знаю, що в кучі випадків люди роблять селфі на фоні моєї роботи і навіть взагалі не розуміють, про що це. Як у тебе відношення з владою міською? Я дуже чекав, що мені запропонують там гроші, там матеріали, що треба просто дійти до такого моменту, щоб вони саме вже запросили, ну, типу, чувак, що тобі треба, все буде. Я дочекався цього моменту, дякувати Богу. Я взагалі, знаєте, після 8 років відсидки у школі, знаєте, я взагалі вмію чекати. Так от, я дочекався.
але мені це вже було не потрібно. Зараз моє ім'я значно для мене, моя репутація для мене важливіша, ніж гроші. Я можу дякувати Богу завдяки колекціонерам, котрі купують мої картини, я можу собі дозволити і купити собі повний багажник, напхати у таксівку фарби і все. Все, що мені потрібно, це просто фарба, стінки. Ну, уявляєте, ну, типу, я йду до них показувати свої ескізи. Взагалі, я не звик в когось запитувати, що вони думають з приводу моїх ескізів. Я роблю роботу, закінчую її, і можете сказати, що ви думаєте про цю роботу, можете не сказати. Взагалі, скоріш за все, нічого не зміниться. Ти мені колись подарував картину років 10 тому. Чоловік-ящик. І вона в мене на стіні висить, приходять там друзі, дивляться і кажуть, дуже закритий, мабуть, художник, мабуть, він ховається від всього, від всіх, від себе. І він там така кремезна людина, ящик іде кудись вгору. Ну я думав, що ти такий є, ховаєшся, тобі все рівно там і таке інше. А ось ти зараз колекціонуєш ножиці, а є у тебе людина ножиці? Це я. Автопортрет не малював? З ножицями є картина «Отсікає все лишнє». Так, є. В мене це була робота в Харкові на воротах якихось. Їх у цьому в минулому році знесли, коротше, їх нема вже. І одна людина замовила картину, каже: слухай, я хочу це бачити кожного ранку, коли я прокидаюся. Просто нагадування собі. Я на картині намалював йому ножиці з цим написом. Все. Зараз в Харкові, я знаю, працює петиція за те, щоб міська влада начебто захищала ваші графіті. Вам це потрібно чи ні? Ні. Тобто вони закинули цю петицію, типу, не врахувавши взагалі, що я про це думаю. Так от, я можу сказати, що ні. Тому що, ну, ні. Якщо поставити автоматчики біля моїх робот, то так. Але я знаю, як працюють графітчики. Реально. Ну, типу, вони з такою легкістю, з такою швидкістю бомблять всі розміри. Ну, типу, що, ну і що? І влада тут при чому? Ну, типу, я взагалі від влади не хочу нічого. Будь ласка, просто не чіпайте мене. Це очікування від людей, а не від влади. Ну, типу, ну, це ж моя позиція взагалі. Ну, це такий експеримент, що може зробити одна людина без допоміжних якихось там. Мені цікаво, що я можу один зробити з містом. І знаєте, це досить цікаво, коли тебе знаходять люди, котрі приїхали у Харків виключно для того, щоб подивитися на твої роботи. Їм стало цікаво подивитися на місто, в котрому є такі роботи просто на вулиці. Я знайомлюся з британцями, і вони розповідають, чому вони припхалися до Харкова. Вони кажуть, ми приїхали до Києва і бухали в барі, познайомилися з харків'янином, котрий став розповідати про Харків і показував отакі роботи, коротше, і ми вирішили поїхати подивитися на ці роботи. Типу, ти знаєш, взагалі, типу, ми вже знайшли робіт 15, ти знаєш, де інші роботи? Я кажу, так, я автор, я знаю. Такий, чувак, та ну. Я такий, так. А ви часом провідуєте свої роботи щось? Так, і кожен раз навесні в мене маршрут, котрий все більший і більший. Тому що раніше це займало, типу, день-півтора, зараз це займає близько там, типу, 5-7 днів піти і підрихтувати всі роботи. Ну, з паночкою фарби і вперед, так? Це 10 кілограм фарби, 5, дробина і сумка з якимось там валиками. А пам'ятаєте, де всі знаходяться? Так. Так. Ти їх фіксуєш? Так, звичайно. В мене є архів, і головне в цьому архіву, що, ну, окрім того, що він, звичайно, є на комп'ютері, але я всі роботи, тому що я все одно не довіряю цифровим технологіям, я роздруковую всі фотографії, і в мене стоїть колекція вже папок з моїми роботами вуличними, де лежать ескізи к роботам,
всі у фарбі, замацані такі, ну, з роботи. Ти з цим паперчиком робиш велетенську роботу, звичайно, на вулиці. Ти її кидаєш там на підлогу, ну, таке от. І там фотографії, роздруковані всі фотографії всіх робіт, котрі зроблені за рік. І я можу, в мене це такий власний паперовий архів. Ви даєте стріт-артом поживу для людей, їжу для розуму, так мовити, так? Ці роботи для тих, хто хоче, може, любить подумати. Обожнюю цю історію. Йде бабуся, я у арсі вже закінчую четверту роботу. І вона зупиняється і така: «Господи, ти ще одну? Ну що ти? Ну навіщо?» Ну, я такий: «Бабуля, що таке?» Вона каже: «Та воно таке сумне, без кольору, ну ти міг би щось кольорове, щось яскраве». Там, ну, я кажу: «Слухайте, пробачте, будь ласка, вам вже стільки років, ну могли б сказати щось, ну, покраще, ніж ось це лайно». Вона каже: «Ну я з роботи йду, в мене сил немає. І тут я бачу роботи і починаю думати». Я кажу: «Так чудово, що ви починаєте думати». Вона каже: «Ні, я не хочу думати, я з роботи йду». І далі, знаєте, Остапа понесло. Я кажу: «Да ви радянську владу просрали, тому що ніхто не збирався думати. Всі трішечки щось пиздили собі, трішечки не думали і все. А нам вигрібати тепер». Коротше, вона просила вибачення в мене за те, що совок накрився. Тому що, як ви саме чудово розумієте, типу, у совку мене би просто розстріляли. Інша бабуля б запропонувала асфальт покласти, так? Так, інша запропонувала, каже, краще б асфальт положив. Ну, я з нею згоден, але я не вмію. Класно. В мене два роки назад, не буду казати, в якій галереї, було відкриття виставки, персональної виставки. І приходили люди. Ну, коротше, зі мною привіталися на людей 100, людей 20. При тому, що приходили ще колекціонери, там прийшли якісь журналісти, там два канали. Вони прийшли, подивилися, дали два інтерв'ю, розказали, що вони думають про Гамлета, і пішли. Навіть не привіталися зі мною. Чуваки, да пішли ви в дупу. Ну факт. Ну після такого, ну, реакція просто людей на твоїй вулиці, на роботи твої вуличні, вона настільки ширша. Ну, я йду з дуже гарною дівчиною, і мене зупиняє на вулиці, на Пушкінській, зупиняє бомж. Каже: «Гамлет, да, я потисну тебе лапу, у тебя класная новая работа, я заценил». Он с тюками, все. Я такой увидел меня, просто ставит эти пакеты, останавливает меня и начинает... И девчина дивится на все это, ну, типа... Кажу: «Ну, норм, респект від бомжів, ну, типа, клас». А мои работы таксисты знают. Таксисты! Спроси в Киеве у таксиста: «Ты знаешь, кто такой Тістов?» Чи там Ройтбур, там, ну, типу, ну, взагалі топових назови, типу, ні. Одна з ідей стріт-арту — це що може одна людина взагалі. Ну, типу, я взагалі ненавиджу, коли людина каже, типу: «Ну, а що я? Я ж просто людина, ну, що я можу зробити? Що я можу змінити?» Я такий: «А Ілон Маск, типу, не людина, чи що?» Взагалі, він же мрійник, насправді. Він мрійник, котрий втілює свої мрії, але, ну, на якомусь новому рівні, що взагалі розширює нашу уяву про те, що, чого не може бути, а що вже може бути. Це фантастика. Дуже радий. Дуже